Неподільна соборна єдина. 101-ю річницю злуки відзначають сьогодні в Україні. Новий український дрон презентували в «Укроборонпромі». Безпілотник допомагатиме розвідникам. І коронавірус у Ханді стався США. Там зафіксовано один випадок. У КНР інфікованих уже 440, померлих 9. Важливі події дня, що минає, оглянемо у випуску новин у студії. Олексій Фадєєв, вітаю. Отже, сьогодні в Україні відзначають День Соборності. Це свято народної єдності у пам'ять про підписання 1919 року акту злуки воз'єднання української та західноукраїнської народних республік. У столиці сьогодні святкування почалося з традиційного живого ланцюга на мосту Патона. Сотні людей взялися за руки і символічно з'єднали два береги Дніпра, нагадуючи про історичні події. Ольга Клюєва продовжить тему. Одна, єдина, соборна Україна! Холодний поривчастий вітер над Дніпром не завадив учасникам акції підтримати традицію і створити живий ланцюг єдності. Як і багато років поспіль, з двох боків мосту Патона назустріч рухаються дві колони, які символізують історичне об'єднання України в січні 1919 року. Їх очолюють учасники у військовій формі тих часів. Це хлопці, які відтворюють вояків тут, Української Галицької армії. Тобто армії Західноукраїнської Народної Республіки. На тому березі хлопці в строях чорних гайдамаки, тобто це вояки Української Народної Республіки. Микола Литвин приєднався до живого ланцюга усією родиною. Вони з дружиною святкують сьогодні річницю весілля. Вважає символічним, що їхня сім'я так само об'єднала лівий і правий береги України. Коли ми з дружиною поєдналися, вона в мене з лівобережної України, з Донецька, а я... З правобережної, із житом, да, із 41 рік ми вже живемо, щоб радив об'єднатися так, як ми з дружиною об'єдналися, і в цьому є сила. Євген, переселенець з Криму, пригадує, як святкував День Соборності до окупації півострова. Ми змогли на набережні зібрати 800 молоді, 800 людей. І це насправді туди дуже сильно тішило, бо це було там не загнані люди, а це люди, які прийшли по певним своїм цінностям. І це якраз і символізує цю акцію, що сюди люди виходять, які хочуть ці цінності розділити з кимось, об'єднуючись. Для мене все ж таки основне – це не єднання на мосту Патона двох частин прапора, а це те, як ми сприймаємо цю подію внутрішньо, те, що ми дійсно можемо бути єдиними за духом. У живому ланцюгу гості з інших країн. Я із Білорусі приїхала, і мені це дуже цікаво. Я тут працюю, я дуже люблю Україну, і я дуже тут підтримую її. Дві частини українського прапора, синя і жовта, символічно об'єднуються над Дніпром. Урочисті заходи до Дня Соборності тривають у всіх регіонах України. У День Соборності та проголошення акту злуки жителі Ужгорода поклали квіти до пам'ятника Кобзареві, помолилися за Україну, а потім сформували колону і зі 100-метровим прапором України під звуки оркестру рушили ходою єдності. Особисто для мене це ознака того, що я знову хочу, щоб моя держава була цільною і неподільною, так як це було до сумних подій на Сході і до анексії Криму. Тому я тримаю цей прапор з надією, що знову все повернеться так, як було. Прапор України несли діти, священники, військові, медики центральними вулицями міста. А на пішохідному мосту символічно з'єднали два береги річки Уж на знак єдності та соборності України. Прошу вибудовуватися в одиничку, нолик і одиничку. Я стану на цей парапетик і трохи відкоригую. У Запоріжжі сьогодні провели кілька флешмобів. Один із них влаштували на Майдані Героїв. Кілька десятків людей з державною символікою в руках утворили число 101. Саме стільки років минуло від знаменної дати підписання акту злуки. Одна, єдина, соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна! Тоді люди боролися за волю, гинули. І зараз наші хлопці борються, боронять нашу землю і гинуть, на жаль. У Дніпрі теж сьогодні влаштували флешмоб. Більше 200 курсантів Університету внутрішніх справ живим ланцюгом утворили мапу України. У центрі серце, навколо розгорнули синьо-жовті полотнища, мов промені. Ідея такої патріотичної акції виникла у курсантів кілька тижнів тому. Символізує віру в наших серцях на майбутнє, на наше, тобто об'єднання усіх народів. Ми єдина країна, ми єдиний народ!
Майже тисяча містян під звуки оркестру прийшлися колоною з 30-метровим прапором України у Кропивницькому. Військові, представники громадськості, студенти та школярі вирушили ходою з площі Героїв Майдану, де спочатку вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні, зупинилися біля пам'ятника Шевченку, а фінішували на площі, де височить скульптура Володимира Винниченка. Саме наш земляк Володимир Кирилович Винниченко 22 січня 1919 року поставив підпис під універсалом соборності актом злуки земель УНР і ЗУНР. Ну і це символічно, бо центральна Україна об'єднує дві частини України. Тому всіх зі святом і бережемо собори душ своїх, бережемо соборність України і слава Україні. Артем Антоненко, новини, телеканал Інтер. Посольство США в Україні у День Соборності закликало Російську Федерацію поважати суверенітет і територіальну цілісність нашої країни. Відповідне відеозвернення тимчасово повіреної у справах США в Україні Крістіни Куїн було опубліковано у Фейсбук. Українці продемонстрували єдність у своєму прагненні демократичної та вільної України у відповідь на російську агресію. Ми приєднуємося до народу України та закликаємо Росію поважати суверенітет і територіальну цілісність України в межах її міжнародно визнаних кордонів, включаючи Крим та Донбас, а також її територіальних вод. США підтримують народ України в День Соборності і щодня. І цього дня, у День Соборності, українці також згадують перших героїв Небесної Сотні. Рівно 6 років тому загинули Сергій Нігоян, Юрій Вербицький та Михайло Жизневський. 22 січня 2014 року Беркут пішов у наступ на барикади майданівців на вулиці Грушевського. Тоді, під час подій біля стадіону «Динамо», 20-річний Сергій Нігоян був смертельно поранений. Михайлові Жизневському куля влучила в серце. Образи Нігояна у будівельній касті Жизневського у береті стали одним із головних символів Революції Гідності. Юрія Вербицького на добу раніше було викрадено з лікарні, куди він потрапив після поранення гумовими кулями. Його тіло зі слідами катувань виявили 22 січня неподалік села Гнідин на Київщині. Усім трьом загиблим посмертно присвоєно звання Героя України. Далі до ситуації на сході. Сьогодні зранку російські найманці обстріляли з протитанкових гранатометів опорні пункти армійців поблизу Павлополя на Приазов'ї. Втрат у нашому війську немає. У штабі операції об'єднаних сил повідомили про зниження інтенсивності ворожого вогню. Утім, на окремих ділянках противник не припиняє збройних провокацій. На позиціях наших військовиків на Луганщині побував Руслан Сміщук. Спершу своєю машиною, а потім армійською вантажівкою. Зараз на Донбасі після низки морозів та відлих місцеві дороги перетворилися на суцільний жах. І добратися до передових позицій можна лише ось так, на військовій техніці. Потім ще пересадка вже в іншу машину, більш прохідну. Передова під окупованим Первомайськом зустрічає свіжими вирвами та новими слідами ворожої шрапнелі. Противник веде вогонь з мінометів по позиціях наших в районі Оріхове, Новотошківка, Новотошківське. Противник стріляє з жилих вулиць Голубівського, Донецького. Веде обстріл з мінометів 120-х, 80-го калібра. Артилерія та важкобоя 152-й калібр прилітав в районі Оріхове. Військові розповідають, вже більше тижня тут триває ескалація бойових дій. Крім того, наші фіксують велику кількість ворожої техніки. Вчора скільки? Штук 8 мін прилетіло. Це тільки на вчорашній день. Перед цим більше було. По-всякому буває. Техніку слышно, але поки ще не працювала в ближайшее время. Техніки у них там багато. Слышно, і танки працюють, прогріваються, і бехи. Все у них там є. Крім цих позицій, під вогнем бойовиків тут чимала ділянка фронту. Видні і дальні розриви, коли вони ребят обстрілюють. Це може бути і днем, і ночі, і вечором, і утром. Не має значення. От зараз періодично ми чуємо поодинокі вибухи та кулеметні черги, але здається, що військові на це уваги не звертають. Тут така ситуація називається просто тишею. От зараз ми чуємо кулеметний вогонь. Що це? Це сусіди наші. Видать, або щось побачили, або працюють по цілям. Іноді намагаються пройти поближе,
ну, вовремя замечаем, пресекаем их движение. Они бывают вот за полтора часа могут 3-4 раза пытаться пролезть. Зараз це найгарячіша зона на Східному фронті. За останній тиждень по цих позиціях бойовиками випущено мін та снарядів більше, аніж за останні кілька місяців. З Луганської області Руслан Смещук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Новини телеканал «Інтер». Перший квадрокоптер вітчизняного виробництва презентував «Укроборонпром». Розвідувальний дрон «Берегиня» розробив 23-річний аспірант одного з українських вишів. Безпілотник оснащено двома камерами – цифровою та аналоговою. Зображення з них передається захищеними каналами зв'язку не лише операторові, але й на наземній станції. Інженери, що працювали над створенням дрона, переконані, безпілотники саме такого типу мають ефективно допомогти розвідникам на сході країни. До інших повідомлень. У Дніпрі лікарі борються за життя постраждалих від вибуху. 17-річна дівчина у край тяжкому стані, вона в комі. 31-річний чоловік у реанімації, він втратив руку. Нещасний випадок стався напередодні ввечері. Постраждалий намагався зробити із петард вибухівку, а ті раптом здетонували. Олена Мендалюк знає більше. Потужний вибух пролунав на другому поверсі цієї багатоповерхівки. Вибухову хвилю у квартирі повибивало всі шибки, зруйнувало стіну балкона. Дуже сильно. Ми якраз були там перед дорогою, переходили. От. Слышу, як бабахнули. У результаті вибуху постраждали двоє людей. Непритомними їх виносять до карети швидкої допомоги. Досі у вкрай тяжкому стані 17-річна дівчина. Вона має важкі поранення головного мозку, має металеві уламки в головному мозку і ураження життєво важливих структур мозку. Є перелом основи склепіння черепа і є металеві уламки в порожненні черепа. Дівчина в комі за медичними показниками. Оперувати постраждалу наразі не можна. За ніч їй перелили 4 літри компонентів крові. Лікарі намагаються стабілізувати стан пацієнтки. Жодних прогнозів не дають. Інший постраждалий – 31-річний чоловік в реанімації 6-ї міської лікарні. Йому відірвало півроки. Зараз у шоковому стані. Він відмовляється з ким либо спілкуватися. Коли стався вибух, у квартирі були ще господарі, бабуся та онук. Вони не постраждали, жінка не відчинила двері журналістам, однак сказала, що у всьому винен знайомий її онука. Взорвалась пікарда. З моїм внуком все добре, я думаю, а з парнем, який тут був з дівчиною, якого Максим мій пустив на некоторе время, от він взорвав пікарду, і у нього оторвана рука. Я не знаю, до скольки. А дівчинка взагалі не без сознання забрали. Сусіди кажуть, що стареньку часто бачили у дворі. Вроді би нормальна сім'я. Ну, нічого не слышала про них такого плохого. Всі були в шокі, всі просто не очікували, що таке могло взагалі там произойти. Поліцейські на місці знайшли десятки петард. Як пояснює зараз потерпілий, він робив із них якусь більшу петарду, вона знаходилась поблизу вогню. І як це сталося, він не розуміє. Побачивши, що ця петарда загорілась, він намагався закрити обличчя дівчини, тому в нього ампутація руки, ну а дівчина отримала досить тяжкі травми. Слідчі з'ясовують, де взяв і для чого постраждалий майстрував вибухівку, та чи знали батьки неповнолітньої потерпілої дівчини про її місце перебування. Олена Мендалюк, Іван Біленко, новини телеканал «Інтер», Дніпро. Другий день 50-го Всесвітнього економічного форуму у швейцарському Давосі сьогодні. Хто став хедлайнером та які теми порушили політичні та бізнес-лідери з усього світу, дивіться далі у сюжеті. Майбутнє світової економіки за глобалізацію. Таку думку в Давосі висловив засновник форуму Клаус Шваб. Політичні та бізнес-лідери світу другий день обговорюють виклики, які постали перед планетою, та способи реагування на них. Останні 40 років довели, що процес глобалізації дуже вигідний для світової економіки. І якщо порівняти сьогодення з тим, що було 40 років тому, ми досягли значних успіхів у галузі економіки, зокрема збільшили ВВП та й у цілому покращили якість життя людей. Ми повинні і надалі йти цим шляхом. На думку Клауса Шваба, саме Всесвітній економічний форум є тією платформою, яка допомагає знайти спільне, вигідне для всіх, вирішення нагальних проблем, зокрема і політичних.
Так, у другий день саміту американський президент Дональд Трамп зустрівся зі своїм колегою з Іраку. Це була перша їхня зустріч після загострення ситуації на Близькому Сході. У розмові Трамп заявив, що Вашингтон – партнер Іраку, тож країнам варто триматися однієї лінії у зовнішній політиці. Чудово мати нагоду поспілкуватися особисто з президентом Іраку. Наші країни співпрацюють у багатьох питаннях, зокрема у військовій сфері. Нас об'єднує боротьба проти ІДІЛу. Загалом делегація США стала головним ньюзмейкером форуму. Американський міністр фінансів Стівен Мнучин порушив тему міжнародного цифрового оподаткування, а представники американських компаній наголосили на проблемі новітніх технологій, пов'язаних зі штучним інтелектом. Штучний інтелект має багато переваг, але може мати і негативні наслідки. Якщо говорити про систему розпізнавання облич, то цю технологію можна використовувати, щоб, наприклад, знайти зниклих безвісти. А можна і для тотального контролю над усіма людьми. Ми, як жителі демократичних країн, маємо бути певні, що розробляємо такі технології, які допомагатимуть суспільству, а не навпаки. Своє слово отримали і захисники довкілля. На цьогорічному форумі особливу увагу приділяють кліматичним та екологічним проблемам. Якщо йдеться про те, щоб надалі використовувати викопне паливо та інвестувати у його видобуток, то це неправильне рішення. Економічні реалії повинні, і я ще раз на цьому наголошую, повинні це прийняти. Завтра на форумі відбудеться традиційний український сніданок. На ньому виступить прем'єр-міністр Олексій Гончарук. Тарас Пилипець, Ірина Іванова, новини телеканал «Інтер». Ну а вже сьогодні з офіційним візитом у Давосі президент України. Він узяв участь у засіданні Всесвітнього економічного форуму і щойно завершився його виступ зі спеціальною промовою. Але всі подробиці дивіться вже у випуску о 20-й. Ну, також на бізнес-форумі в Давосі працює український дім. Він став майданчиком для важливих зустрічей. Сьогодні там виступив Олег Сенцов. Колишній в'язень Кремля скористався можливістю у Давосі, щоби, зокрема, нагадати світовій спільноті про російську воєнну агресію проти України. Ми переможемо. Говорити про швидку перемогу – це омана себе та других. Ця перемога не буде швидкою. Ми не зможемо перемогти Путіна, ми не зможемо ввести наші танки на Червону площу. Це неможливо. Але наша перемога, якщо ми вистоїмо. Ми вистоїмо, не даємо агресору потиснутися далі. До якутського шамана Олександра Габишева, який збирався навесні вирушити вже у третій похід на Москву, аби вигнати Путіна, навідалися правоохоронці. Про це повідомив координатор організації «Правозахист листівки». Силовики затримали 4 учасників майбутньої ходи, нібито для встановлення їхніх осіб. А самому ж магу поїздки до відділку вдалося уникнути. Він зачинив двері будинку та відмовився спілкуватися без адвоката. Нагадаю, раніше якутський шаман уже двічі ходив виганяти Путіна. Обидва рази в дорозі Габишева затримували правоохоронці. Щонайменше 40 цивільних загинули унаслідок авіаударів російської авіації у Сирії. Серед них цілі родини з дітьми. Нальоти здійснили на кілька районів у провінціях Алеппо та Ідліб. Ці райони не контролюють проурядові війська. Армія Башара Асада тим часом продовжує наступ на останній бастіон повстанців. Попри оголошене від 9 січня перемир'я, бойові дії не припиняються. За цей час загинули десятки мирних жителів і загалом у зоні збройного конфлікту перебувають приблизно 3 мільйони людей. Для Дональда Трампа сьогодні настали суворі будні в американському сенаті. А слухають справу Дональда Трампа і проводити процес вирішили у прискореному режимі. Що це означає і коли чекати рішення? Дмитро Анопченко з'ясував це у Конгресі США. У кулуарах Конгресу журналісти на більших світових ЗМІ чергували майже добу і повідомляють цю новину в прямому ефірі. Сенат визначився з правилами. Затверджували їх вже глибоко вночі. Демократи запропонували 11 поправок. Вимагали і документи з Білого Дому запросити, і свідків допитати. Зокрема, главу адміністрації Трампа Міка Малвейні та екс-помічника з нацбезпеки Джона Болтона. Але після довгих дебатів все це відкинули, всі поправки до єдиної. Вирішивши дотримуватися початкового плану, запропонували
запропонованого лідером республіканців у Сенаті Мітчем Макконелом. При цьому між політиками з обох таборів були і відкриті суперечки, і спроби домовитися кулуарно. Все показуватимуть у прямому ефірі. Втім, те, чого не бачать глядачі офіційної телевізійної трансляції, це запекла боротьба між демократами і республіканцями щодо правил проведення слухань. Адже від них так багато залежить. Однопартійці президента хотіли мінімізувати репутаційні втрати для глави держави і саме тому намагалися провести все максимально швидко. Втім, врешті-решт домовилися, що і ті, хто звинувачуватиме президента, і ті, хто його виправдовуватимуть, матимуть по 24 години. І їхні виступи триватимуть найближчі 3 дні. Перші вже сьогодні. А далі вже на наступному тижні виділяють всього 16 годин, щоб і обвинувачі, і захист відповіли на запитання сенаторів. Потім 4 години на дебати. Тоді і визначать, викликати свідків, чи без них все зрозуміло. І тут конфлікт інтересів. Причому не тільки з демократами, а вони хочуть викликати якомога більше людей з оточення Трампа, але й з самим президентом. Він, як і раніше, не відмовився від ідеї зробити своє виправдання гучним ефектним процесом. Вимагати допитів і Джо Байдена, і його сина, і таємничого автора скарги на себе, особа якого, як і раніше, невідома. Що більше галасу, то краще. Сенаторам-республіканцям навпаки. Хотілося б цього всього уникнути. Ну і ще одне важливе питання. А що вважати доказами? Демократи хотіли б всі папери і всі свідчення, які вони прийняли під час слухань в Нижній палаті, просто автоматично перенести до Сенату. Але однопартійці президента категорично проти. І якщо події розгортатимуться за швидким сценарієм і довгих допитів не буде, Сенату залишиться тільки проголосувати за кожну з 2 статей звинувачення. І тоді все вирішиться вже за 2 тижні. Була навіть ідея, щоб 4 лютого, коли президент має виступити зі щорічним зверненням до Конгресу, до конгресменів Трамп прийшов вже із виправданням в кишені. Але амбіції одних і протидія інших все ж здатні затягнути процес, хоча і ненадовго. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Ну і далі про головного ньюзмейкера останніх днів в усьому світі – китайський вірус Ухань. Всесвітня організація охорони здоров'я збирається на екстрене засідання, адже КНР повідомила про нові випадки ураження небезпечним коронавірусом, а німецькі фахівці тим часом розробили тест для діагностики захворювання. Тетяна Логунова про все докладніше. Перший тест для діагностики нового коронавірусу розробили експерти Інституту вірології при клініці Шаріте. В його основі метод полімеразної ланцюгової реакції, який дозволяє виявити хворобу на ранній стадії. Своєю розробкою німці готові поділитися з фахівцями з інших країн світу. Ми готові зробити цей тест доступним на міжнародному рівні. Ми надаємо не тільки рецепт, який необхідний лабораторіям, але й відправляємо спеціальну молекулу. Наразі ми вже отримали запит від сотні лабораторій, які хочуть мати цей тест. У Німеччині поки що не зафіксували жодного випадку ураження новим вірусом. Втім, експерти попереджають, це лише питання часу. Зараз дуже важко спрогнозувати, як буде поширюватися цей вірус. Щодня з Китаю повідомляють про нових хворих, і це не може не тривожити. Я не думаю, що вдасться швидко взяти ситуацію під контроль і зупинити поширення вірусу. Сьогоднішні цифри з Китаю – 9 померлих і 470 хворих. Це на 100 інфікованих більше, ніж вчора. І китайці побоюються, що ці цифри лише зростатимуть. Поширення вірусу тільки почалося. Зараз, напередодні китайського нового року, люди активно подорожують, а потім повертатимуться на роботу. І я дуже непокоюся, що буде тоді. Масова міграція у святковий період – це великий ризик. У потягах, наприклад, дуже багато людей. Перший недужий вже є в Сполучених Штатах. Раніше випадки інфікування підтвердили в Японії, Таїланді, Південній Кореї. Щоб оцінити загрозу поширення хвороби на екстрене засідання, сьогодні збираються експерти Всесвітньої організації охорони здоров'я. Тетяна Логунова, новини Німецьке, бюро телеканалу «Інтер». Утім, навіть епідемія не здатна завадити підготовці до головного свята в Азії Нового року за місячним календарем. Це гаряча пора, наприклад, у малазійській глибинці. Тут пік продажів велетенських ароматичних паличок, які спалюють під час святкових ритуалів. Виготовляють їх за давніми рецептами з тирси і пахощів та прикрашають візерунками і головами драконів. Подекуди довжина виробів сягає аж 2 метрів. Попри те, що подібних підприємств в Україні дедалі менше,
Виробники традиційних атрибутів конкуренції з боку фабричної продукції не бояться. Кажуть, що товар з конвеєра ніколи не виглядатиме і не пахнутиме так, як ручна робота. Новий рік щура, згідно з місячним календарем, настане у ніч із 24 на 25 січня. Джекі Чан випробував себе у новому амплуа. Актор пройшовся подіумом на тижні моди у Парижі. Він допоміг у створенні колекції китайського бренду спортивного одягу і взуття. На собі представив модні новинки. Вбрання призначене для людей, які ведуть активний спосіб життя. Деякі моделі вже можна придбати в магазинах КНР, а по всьому світу колекцію почнуть продавати наприкінці цього року. І це всі повідомлення випуску. Не забудьте, що рівно о 20-й на вас чекатиме випуск подробиць. Не пропустіть, зокрема, дізнаєтеся головні теми виступу українського президента на форумі в Давосі. Я прощаюся з вами. На все добре.